Замовлення індивідуального номерного знака для авто онлайн. Кабмін ухвалив нові послуги для водіїв. Їх впровадять за декілька місяців. Кермувальникам не потрібно буде йти до сервісного центру МВС, стояти в чергах, аби подати заяви на реєстрацію, перереєстрацію транспортного засобу чи оформити договір купівлі-продажу автівки. Як все працюватиме, розкаже Оксана Гуменяк. Уряд ухвалив зміни до законодавства, відповідно до яких дозволяється подати заявку на реєстрацію чи перереєстрацію транспортного засобу або ж замовити номерні знаки онлайн. На сайті сервісного центру або ж у додатку «Дія» надається можливість фізичним чи юридичним особам обрати необхідну послугу. Працюємо також і над можливістю сплати за допомогою онлайн. Можливо, при застосунках мобільних додатків, за залишення на зберігання номерні знаки і продовження терміну зберігання. Також планують відновити послугу із обміну водійського посвідчення. Її надаватимуть вже у найближчий місяць. Можна буде відновити втрачене посвідчення водія, обміняти протерміновано або при зміні персональних даних і забрати готовий документ через національного оператора поштового зв'язку в зручному відділенні любого куточку нашої країни. Серед інших законодавчих ініціатив – розширений перелік реєстраційних дій, пов'язаний із державною реєстрацією чи перереєстрацією транспортного засобу без проведення його експертного дослідження. До прикладу, реєстрація авто, отриманого у спадок, а також відновлення документів у разі втрати.